На цих нічних кадрах запорізькі рятувальники виводять людей із напівзруйнованого будинку. Під час чергового обстрілу міста одна з російських ракет поцілила у багатоповерхівку. Частина висотки обвалилась і поховала під завалами людей. Наслідки ворожого удару рятувальники та комунальники ліквідовують і зараз. Людей до будинку поки не пускають. У дворі Дмитро разом зі своєю дружиною та донькою дивляться на вікна розбитої квартири, яку останнім часом орендували. Чоловік каже, щойно почули вибух, сховалися біля ванної. Стали якби в прохідній кімнаті, ну, возле ванної, між перестінками, і воно, виходить, ну, трошки якби нас прикрило, бо був перестінок. А так, ну, якщо б залишилося в тому місці, нас би, ну, порізало, посікло б стеклами, ну, були б, якби сказати, ну, я думаю, травмірування. А потім, у чому були, вибігли на вулицю. Нині родина чекає, коли дозволять забрати речі. Потрапити у квартиру сподівається і пані Катерина. Каже, у цьому будинку жила її мама. Зараз жінки немає у місті. Але треба подивитися, у якому стані житло, та забрати хоча б те, що вціліло. Чекаємо дозволу, щоб зайти, щоб забрати решту документів, яка там залишилась, фотографії якісь, ну хоч щось, що там залишилося, хочемо ще подивитися. По обласному центру окупанти стріляли вночі, коли запоріжці мирно спали. У цьому будинку зруйновано більше десятка квартир. Пошкоджено і сусідні багатоповерхівки. Там повибивали шибки та потрощило балкони. Люди кажуть, і досі не можуть оговтатися від пережитого. Спав, потім різкий хлопок і побіжав у ванну. І все. Потім ще другий хлопок. І все. Всі стекла. Двері в ванну і в спальню теж рознесло. Для мешканців пошкоджених квартир розгорнули пункти допомоги, в яких можна зігрітися та випити гарячого чаю. Місцева влада вирішує, де розмістити людей зі зруйнованих помешкань. Анатолій Журавльов, Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».